Масштабна акція протесту в Ірпені. Люди пікетували будівлю міської ради з вимогою провести публічне обговорення оновленого генплану, який місцеві депутати намагаються ухвалити без залучення громади. Що саме обурило ірпінців, дізнавався Даніїл Снісар. На ранковій сесії Ірпінської міської ради депутати сьогодні встановили своєрідний рекорд. Засідання тривало не більше 5 хвилин. На порядку денному приєднання до Ірпінської громади села Михайлівська Рубежівка. Рішення обранці ухвалили більшістю голосів. Щоправда, без обговорення, попри численні акції самих жителів Рубежівки, які виступають проти об'єднання. Ще одне питання про затвердження генплану міста депутати взагалі не розглядали. Сьогодні це була просто така фейкова сесія, можна сказати, технічна. Да? По суті, сьогодні розглядалося одне запитання, хоча всі очікували, що буде ще розглядатися запитання генплану. Це дуже гаряча тема для нашого міста. Знищення рекреаційних зон і тотальна забудова міста. Ірпінь ризикує перетворитися на бетонне гетто, кажуть активісти. Розповідають, новий генплан чиновники складали та затверджували тишком-нишком. Не просто уже речь идет о вырубке лесов и застройке поймы. Речь идет о застройке частного сектора, где живут тысячи семей, где вообще-то никто не спрашивал никакого мнения этих людей, никто не собирал какие-то подписи, согласия. То есть полный беспредел замутили просто такую мутную воду, что весь Ірпінь гудит и шумит. На пікет біля міськради сьогодні вийшли сотні обурених жителів. Кажуть, так звані громадські слухання з приводу забудови міста все ж проводили. От тільки анонсували їх за кілька годин до початку, у робочий час. Генплан, який вони намалювали, саме намалювали, тому що там не було ніякого обговорення. Люди це зараз вже дивляться, що ж вони там намалювали, що ж вони там наголосували. Ті люди, які прийшли таки на це обговорення, хоч воно було дуже запізніло, про нього була об'ява. Їх навіть туди не впустили всередину. Рішення так званих громадських слухань про затвердження генплану активісти тепер оскаржують у судах. Ігнорує місцева адміністрація і тисячі письмових звернень від жителів з вимогою залучити громадськість до обговорення. Провести належні громадські обговорення, щоб кожен міг надати пропозиції, яким чином буде розвиватися та чи інша територія. Тому що це повинні вирішувати мешканці саме того квартального комітету. Не ті, що проживають на іншому кінці міста. Колективно і письмово звертаємось останній раз до влади не приймати генеральний план, що вже казали, запропонований, начебто затверджений на громадських слуханнях, як незаконний і не враховуючи права громадян Ірпеня. Розробити позитивний генеральний план і провести законні громадські слухання по його обговоренню. Ніхто з чиновників до протестувальників сьогодні так і не вийшов. Активісти заявили, якщо влада і надалі ігноруватиме їхні вимоги, готові до радикальніших дій. Даніїл Снісар, Геннадій Анікаєнко, подробиці, телеканал «Інтер».